Вітаю, це новини на відкритому. Я Юлія Демченко, і про події четверга найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Перевіряють усіх. Від учора температуру на кордонах вимірюють у всіх громадян, які прибувають на територію України через автомобільні, залізничні та авіаційні пункти пропуску. У прикордонній службі кажуть, це необхідно, щоб посилити контроль поширення коронавірусу в Україні. Крім того, продовжується мобілізація всіх необхідних ресурсів. Зокрема, накопичують прилади для вимірювання температури та засоби індивідуального захисту. Ситуація на кордонах під контролем у цілодобовому режимі, наголошують прикордонники. Результати тестів негативні. Дослідження на коронавірус евакуйованих, які перебувають зараз на карантині у селищі Нові Санжари на Полтавщині, не виявили інфекції. Про це повідомив секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов. Наступний збір біологічного матеріалу зроблять 1 березня. Інкубаційний період коронавірусу – 14 днів. Тому якщо тести і надалі будуть негативними, строк ізоляції евакуйованих не перевищить 2 тижнів. Вони ніколи можуть не почути голос тата чи мами, яка співає їм колискову. Порушення слуху – одна з найбільш поширених проблем недоношених дітей. У 20-40 немовлят з тисячі розвивається глухота. Допомогти їм можна, якщо вчасно виявити недугу та почати лікування. Зараз у Дніпрі збирають кошти на сучасний апарат для ранньої діагностики слуху. Подробиці знають мої колеги. Новонароджена Даринка потрапила до лікарні імені Руднєва з вагою лише 1 кілограм. Вона рано з'явилася на світ. Мама Марія народила її на 30-му тижні вагітності. Зараз дівчинці треба перевірити слух, бо порушення слуху – одна з найбільш поширених проблем недоношених немовлят. Але лікарня не має потрібного обладнання, тому мама Даринки непокоїться. Нашим діткам необхідно, в першу чергу, забота і любов, ну і, звісно, діагностика. І тому має бути відповідна і апаратура, обладнання для того, щоб ми могли сделать хорошую диагностику и, естественно, лечение. Поэтому нашему отделению очень необходим этот аппарат. І дай Бог, щоб знайшлися средства і можливість для його приобретення. Багато хвороб можна зупинити, якщо своєчасно їх діагностувати. На жаль, у відділенні виходжування недоношених дітей в центрі імені Руднєва не мають можливості навіть проводити отокаустичні тести. Вони допомагають лікарям зрозуміти, чи є в малюка порушення слуху. Обладнання відсутнє, бо немає грошей на його придбання. Апарат, звісно, необхідний для всіх діток. Звісно, остро в ньому нуждаються недоношені дітки, тому що перевірка слуха у них доволі все-таки затруднительна, тому що дітки уходять додому, вони не перевірені, і тоді починаються проблеми десь з 6-7 місяця життя, і це потім крайне складно в лікуванні, крайне складно в діагностиці, і батьки не знають просто, що з ним робити. Збір коштів на придбання сучасного апарату для ранньої діагностики слуху відкрив один з благодійних фондів Дніпра. Потрібна сума – 190 тисяч гривень. За 2 тижні назбирали понад 10 тисяч, тож акція продовжується. Цей сканер, він дозволяє виявити проблеми, вади слуху у дитини просто з першого дня, можна так сказати, народження. І цей апарат, він дуже важливий для того, щоб ми, ну, звичайно, батьки змогли або оперувати дитину, поставити спеціальний апарат слуху, або реабілітувати дитину. Апарат для ранньої діагностики слуху у новонароджених допоможе не тільки дітям Дніпра, а й всього регіону. Долучитися до збору коштів і змінити життя тисяч малюків на краще може кожен небайдужий. Дар'я Пшенична, Костянтин Кесар, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Майже 505 мільйонів гривень для інклюзивної освіти. Таку суму виділив уряд на розвиток інклюзивної освіти у професійно-технічних закладах, школах і дитячих садках у 2020 році. У Міністерстві освіти і науки кажуть, місцева влада зможе витратити ці кошти на оплату корекційно-розвиткових занять і придбання спеціальних засобів корекції. А ще завдяки змінам до порядку надання субвенцій для підтримки осіб з особливими освітніми потребами, тепер область зможуть закуповувати обладнання для інклюзивно-ресурсних центрів, які відкриють цього року. У Дніпрі вперше пройшов міжнародний семінар-практикум «Розвиток інклюзивної початкової мистецької освіти». Його провели для викладачів мистецьких шкіл. Марафон «Art for Hears» вже пройшов в Одесі, Харкові і Львові. Під час семінару на гостей чекав концерт від дітей з особливими потребами. Як це було, бачила наша знімальна група.
В одній з музичних шкіл Дніпра пройшов семінар з розвитку інклюзивної освіти для вчителів початкових мистецьких шкіл. Музичних шкіл у місті 19. В 6 з них навчається 34 дитини з особливими потребами. Серед них 11-річний Сергій. Він вже 2 роки займається музикою. На сцені демонструє, чого навчився. Весь час поруч мати хлопчика Ольга, яка всіляко його підтримує. Жінка каже, заняття музикою дуже їм допомагають. Він дуже любить ці заняття, і вони, звісно, ну як зразу. Сразу я заметила результат, как они хорошо на нем отразились. То есть, если на до момента, когда мы начали заниматься музыкой, выучить стихотворение было целое дело. Вот. Буквально через месяц после нашего начала занятий музыкой мы начали учить стихи гораздо быстрее. Семінар з розвитку інклюзивної освіти в мистецьких школах зібрав понад 200 педагогів. Серед них Ганна. Саме вона викладає Сергію гру на фортепіано. Жінка розповідає, заняття музыкой сприяют социализации особливых детей. Это улучшение качества их жизни. Это возможность наравне с нормотипичными детьми заниматься различными формами творческой деятельности, так же, как и дети обычно занимаются. Причем интерес к таким формам деятельности у них даже может быть больше. И отношение к урокам, конечно, более серьезно, чем у обычных нормотипичных детей. Гості, які прибули на семінар з Харкова, поділилися досвідом і напрацьованими методиками. Кажуть, для України дуже важливо все систематизувати. Проект присвячений розвитку включення дітей з особливими освітніми потребами в мистецьку освіту. До цього так, є випадки, де діти навчаються, але це крапковий носить характер. І ми б хотіли, щоб в Україні це стало системно розвинуто і всі мистецькі школи були готові. По закінченню семінару всі учасники отримали сертифікати. Вони надають викладачам право навчати дітей з особливими потребами. Марія Бондар, Денис Крикус, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Камера, мотор, зйомка. У Дніпрі знімають 2-й сезон дитячого кіножурналу «Байки». Проєкт став українською версією журналу «Єралаш». Перші зйомки пройшли на Донеччині. Там відзняли 12 короткометражок. Тепер дитяче кіно знімають у Дніпрі. Що відбувається на знімальному майданчику, бачили наші журналісти. Я допомогти можу. І підходиш к ній. Так у Дніпрі проходять зйомки кіножурналу «Байки». Це українська версія відомого «Єралашу». Ідея його створення належить Олександру Молодцю. Він з Донецька. Там 6 років тому і відзняли 1-й сезон кіножурналу. Тепер короткометражне кіно знімають у нашому місті. 11-річна Софія розповідає, у школі з задоволенням грала у театральному гуртку. Тож на знімальному майданчику опинилася не випадково. Я грала стерву, я грала подружку. Войти в роль не так сколько тяжело, сколько начать с знакомства з вообще незнакомими людьми. Олексій знімається у кіножурналі не вперше. Спробувати свої сили на кастингу вирішив 2 роки тому. Бо в майбутньому мріє стати актором. Коли прийшов відбір, не пам'ятав себе від радості. Каже, зовсім не жалкує, що умовив маму привезти його на знімальний майданчик. Кожного разу у різні ролі. Ось перший раз, коли я знімався, я грав няню. Другий раз, коли я знімався, я грав горя-романтика. Якому подобалась дівчина, але він не знав, як її виразити свої чувства. Теми для зйомок обирає режисер. Каже, вони близькі підліткам. Перша любов, дружба, перше розчарування. У Дніпрі знімали короткометражку «Кохання на льоду». Актори – дніпровські школярі. Їх відбирали протягом місяця. Претенденти декламували вірші. Кастинг-команда звертала увагу на дикцію та артистичність дітей. Основна задача, мабуть, виявити навіть не талант, а увидеть эмоции, увидеть то, чего необходимо зрителю, потому что слова зрителю не интересны. Я проводил кастинги в основном индивидуально, чтобы более индивидуально подойти к ребенку, и появлялись у нас первые актеры, потом сформировался такой костяк, который в основном снимается уже в нескольких сезонах. Зйомки 2-го сезону дитячого кіножурналу «Байки» триватимуть до кінця лютого. Знімальна група планує створити 12 короткометражок. Прем'єра сезону відбудеться у Дніпрі 4 квітня. Наталія Москаленко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».
Такою була остання інформація випуску. Наші журналісти готують нові матеріали. І вже одразу після вечірнього випуску новин дивіться в нашому ефірі ексклюзивне інтерв'ю з міським головою Кам'янського Андрієм Білоусовим. Залишайтеся з відкритим і нехай щастить!